Всім привіт! Сьогодні дуже гарна погода і ми вирішили трошечки покататися на велосипеді, а саме поїхати у Учинці на Учинецькі гори. Ми вже майже на Учинецькій горі піднімаємося. Вийшли на перший оглядовий майданчик, з якого дуже гарно видно наше місто. Місто Івано-Франківськ. Але трошечки у нас хмари, як хмарю нема, але дуже задимно. Не дуже видно. Так, не дуже видно, але трошечки видно. Камера так не може передати. Перша наша зупинка у Учинецьких горах. От ми приїхали на велосипедах до скали, яка знаходиться в лісі. Її дорога тут ніяк не видно. Дуже цікаве містечко таке, для палаток дуже гарно, є столик, можна сісти, перекусити, ну місце дуже тут гарне, тим більше, що зараз ще й золота осінь. От, спереді в мене, п'ять як і кожну скали. От скала, не знаю, десь метрів навіть не знаю скільки. Дуже велика. Ми вже наверху були. Так, а там якесь джерело чи що то? Навіть не знаю, що це таке є. Ось така скеля. Дуже велика. Заглядай у очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Слідуюча наша зупинка – скельні печери. Глибина дуже велика, десь може мати і 25 метрів мат. Туди, якщо б упав, навряд ли би витягнув. Слідуюча наша зупинка біля хіппі дерева. От, ми ледве його знайшли, воно знаходиться в лісочку. Перше побачене враження про це дерево склав трошки по-іншому, так як воно виглядає на путівнику по маршрутах. Ось таке хіппі дерево. Просто дерево обмальовано балончиком.
хіпідерово Овчинецькі гори. Треба буде почитати історію про це дерево, хто його розмалював. Ось таке дерево хіпі. Так що продовжуємо далі нашу подорож Овчинецькими горами. Ми досягнули вже своєї останньої точки. Ми заїхали на скельний монастир. Гора Овчинецька. Так, зараз подивимося, скільки ми проїхали кілометрів. От, від початку маршруту 14,5 кілометрів від вулиці Набережна. Краєвиди звідси відкриваються сильніші. Правда, вже захід сонця. От зараз будемо легенько кататися і ще попробуємо зайти у печеру. Я не знаю, чи буде видно, чи не видно. Ми візьмемо з собою телефон і будемо сходити телефоном. От. Ну, краса тут не перевершена. Дійсно, вартує сюди поїхати, чи навіть пішки зійти або машиною, не знаю, чи машину сюди можна заїхати, але що, хіба ж у вас яку бульянку, я думаю, що можна заїхати. Легкова, не знаю, чи буде. Знаходимося на самому верху скельного монастира і зараз спробуємо зійти всередину. Там дуже стрімкий спуск, але все одно спробуємо, ну принаймні постараємося зійти. Взяли з собою телефони, і лілі взяли. Фонарики ми з собою не маємо, будемо світити телефон, ми спробуємо подивитися, що там всередині є. Так, тут якийсь був шалаш колись. Тут коли війна, напевно. Щось тут було, але пробуємо сходити вниз. Так, обережно. Так, я перший. Так, оце нас чекає такий спуск. Серйозний. Так, лічки вже. Реально, спуск дуже, дуже стрьомний. Обережно. Дуже добре. Так, це виходить перша тріщина. Заглядаю очі, лови на телефон. Ці миті коли. Такий у нас стрьомний спуск. Так, а зараз спробуємо спускатись до самого монастиря. Дуже, дуже стрімко. Так, обережно. Просто осінь, листя багато, дуже слизько.
от вхід в сам скельний монастир. Не знаю, чому скельний монастир. От. Так, дістаю телефон, включаю фонарик. Тут ще десь вниз приблизно метрів 30-20. Не страдає ще спускатися. Так, фонарик. Не знаю, чи телефон щось там буде світити, чи не буде. Заходимо у сам монастир. Тут темно, дуже темно. О, ми йдемо всі. Всі йдемо, не боїмося. Листя закінчується, є павуків багато. От, оце сама скеля. Таке враження, що йдеш у тріщині скелі. Ой, ми там, напевно, не проліземо. Да, ми вже там не проліземо. Там дуже вузько. От. Метелик, от весь метелик не чує. Комарів, до речі, дуже багато. От, видно, що метелик не чує. От. Ну, реально, тут нічого, немає такого цікавого. Там мошка кошку. Просто виходить, та як у породі, в камені тріщина. От, а що назвали скельний монастир, я не знаю. Ну, видно, що люди тут ходять, бо дуже камінь загладжений, протесений. Ми туди не проліземо, бо я з своєю фігурою туди, ну, не думаю, що я вліз. Так що виходимо. Давай ліжка. От, пробуємо виходити. От. Ну, цікава штука. Давай, Лілічка, виходить. Дійсно, цікаво, комарів дуже багато. Не знаю, кажу, чому скельний монастир. Якщо комусь буде цікаво, можна почитати в інтернеті. Я думаю, що ця інформація в інтернеті є. Ліля, треба, щоб тато перший існув, щоб я тягнув. От дійсно цікаве місце. Так що, приїжджайте сюди, фотографуйтеся, дивіться. Дійсно дуже гарна хвилина. А нам час вже повертатись додому. Так що всім до нових зустрічей. Па-па. Заглядаю в очі, там немає меж, там шукає дім світло, збережи ці ночі.